у Чернівцях випускають в природу врятованих кажанів. Загалом у березні випустили понад 300 тварин. Біологи анонсували випуск завчасно, тож охочі могли прийти подивитися на кажанів і погодувати їх. Одним з найскладніших періодів для кажанів є зима. Якщо вони нормально набрали масу за літо, за осінь, вони собі повинні нормально спати. Проте останніми роками дуже часто відбувається ситуація, коли приходять раптові потепління. Це призводить до того, що кажани прокидаються. І навіть якщо заснуть, то є шанси, що вони не зможуть нормально дожити до весни. Тому існують волонтери в різних містах України, зокрема в Чернівцях, які проводять так звану зимову реабілітацію рукокрилих.